Краєзнавець і журналіст Іван Бондарєв презентував нове оригінальне дослідження історії Івано-Франківська, а саме міські легенди та бувальщини. Книга охоплює радянські часи і роки незалежності. Що ж цікавого трапилося в нашому місті у цей час, разом з автором пригадували і наші кореспонденти. Легенди і бувальщина Івано-Франківська – це своєрідне продовження попередньої книги урбаністичних легенд, яка була присвячена подіям у давньому Станіславові. Більшість цих історій вже друкувалися в пресі, насамперед у газеті «Репортер». Прочитавши їх, читач може дізнатися, чому в обласному центрі Прикарпаття немає жодного підземного переходу, і як в Івано-Франківську з'явилася вулиця героїв, яких в історії насправді не було, а також про підпільні райкоми, стадіони і синіх археологів. І ще про багато знакових подій, які надовго залишилися в пам'яті очевидців. Якщо з легендами старого Станіславова доводилося більше мати справи зі спогадами вже померлих людей, то зараз ще багато людей живуть і живуть досить непогано, які бачили багато цікаво на власні очі. Ну, серед оповідачів тут є і письменник Володимир Єшкелєв, і художник Ігор Рупяник, там присутні у фотографії, і багато інших представників інтелігенції. Михайло Головатий щось підказав. Тобто, є їхні спогади. Юрій Андрухович, спогади його батька, як забирали на чеські события, події 68-го року. Тобто ці сучасники, вони є, вони поруч з нами. Книга побачила світ у видавництві «Лілея НВ» за підтримки Івано-Франківської міської ради, як проєкт, який сприятиме розвитку туристичної привабливості міста. Тим часом Іван Бондарєв уже готує до видання нову збірку легенд і запевняє, що вулиці та будівлі Івано-Франківська приховують ще чимало таємниць.